Всім привіт! Уже 10 дібок прийшло літо, і літо з кожним сезоном все чудніше і чудніше. Практично кожні 3 години йде дощ, але єдина його заслуга – це роса на листі рослин, яка, до речі, дуже-дуже швидко зникає. До наступного дощу від неї не залишиться і сліду. Повним ходом квітує липа. Але єдина заслуга липи в цьому сезоні – це запах. Бджола вся ось тут. Я не пам'ятаю, щоб троянди, які б вони не були медоносні і цікаві для бджіл, відвідувалися отак от бджолами, гуділи, просто взлітали від бджоли в час, коли квітнуть липи. І видно, що бджола задоволена цими трояндами на всі 100%, на відміну від дерев лип. Так, ну то таке, це ці цікавості будуть в роликах про бджіл. Сьогодні я хочу показати і розказати дещо незвичайне особисто для мене в житті кролів. Я думаю, що раз для мене це виявилося в новинку, то дуже багатьом буде цікаво теж. Як всі бачили, я нещодавно побудував ось таку напівземлянку для розведення кролів в напівдиких умовах. І посадив сюди самця. А тут клітка, там далі вигул і місце для нори. Тут уже потроху вибудовується якийсь ракарій, чи можливо тут вони будуть рити свої нори, але це вже майбутнє, можливо, далеке майбутнє. А поки ось так. Ось, я посадив сюди самця. Ось тут у мене 2 квадратних метра вигул. Там воно вхід. Вхід в напівпідземне приміщення. І там місце для нори. Я з подивом прочитав в коментарях, знаючи крильовників, що риють нори тільки кролиці, а хто наче буде рити. І дійсно, ага, криль все-таки почав рити нору. Ось так. Це для мене іще одна новинка. Справа в тому, що дуже довго криль не починав рити нору, і коли я прочитав, що нору риють тільки кролиці, ну подумав, таке, якась дурня, чому тільки кролиці, адже всі кролі живуть у норах, і якщо буде сам самець, невже ж він собі не вириє нору, що ж він буде пропадати. Я думав, що всі кролі почнуть собі рити нори. І ось криль дуже довго не рив нори, а там у мене було місце готове для нори, і я чомусь думав, що криль і правда, нору рити просто не буде. Самці не готують собі житло. Вирішив зняти відео про те, що дійсно таки, щоб рили нори, потрібні самиці. Самці собі начебто не риють нор. І ось тільки почав сьогодні і вирішив зняти на цю тему відео. Цей криль мені наламав усю тему. Всю тему наламав. Як ми бачимо, кролі, самці, теж риють собі нори. Можливо, хай не так швидко, як це роблять кролиці. Тож, починаємо продовжувати експеримент. Чи продовжуємо почати експеримент. Підсилюємо сімейку, підсаджуємо сюди 2 кроличок, щоб у мене в вольєрі було трохи більше місця. Ідемо в вольєр відбирати собі 2 кролички. Тут перше покоління кроленят було від 2 крилиць і одного самця, а друге покоління кроленят було від тих самих 2 крилиць і зовсім іншого самця. Тобто, якщо брати кроленят із 2 різних поколінь, то вірогідність хоча б 50% рідства буде дуже-дуже невелика. Та і я вам скажу один секрет.
у тварин, які живуть колоніями, скрещування – це звичайна справа і не така страшна, як для диких тварин, таких, наприклад, як ведмеді чи рисі, які живуть на великих територіях поодинці. Насправді, як розповідав мені один кралівник, всі породи виведені за допомогою інбридингу, та ще і жорстко. Тому відбираємо самиць, які відсотків на 75 з вірогідністю не будуть родичами нашому самцю у підземному вольєрі. Ось це перша кроличка. У неї і забарвлення досить природнє. Тож ідемо в підземний вольєр. Сподіваюся, тобі тут сподобається. І комарі не так дошкулятимуть, як у вольєрі. Комарів в цьому сезоні як ніколи. Я не пам'ятаю такої кількості комарів, як в цьому сезоні. Тож, перша самичка. Сподіваюся, в неї буде багато цікавих витривалих крилинят. Ну і крилиця трохи менша. Із іншого кролу це вже точно тепер дві крилиці не будуть рідними сестрами. Ідемо в підземне сховище. Все, криль забіг у нору від майбутніх подружок. А майбутні подружки вивчають територію. Ось так мені криль наламав на задумку зняти відео, що самці не риють нори. Риють нори всі. І самки, і самці без різниці. Ну і ось таке моє продовження заселення моєї кролячої ями. Кому цікаво, коментуйте, ставте вподобайки, користуйтеся функцією спонсорства під моїми відео. А я буду продовжувати показувати, як все відбувається. Дякую всім за увагу та терпіння.